представники міністерства, експерти, де було презентовано два законопроекти, один з яких мій. Публічну підтримку законопроекту і необхідності врегулювання питання агломерації надав перший заступник міністра з питань регіональної політики пан В'ячеслав Негода. Зараз я очікую пропозицій до того тексту, який був мною оприлюднений. Після цього цей законопроект буде зареєстрований, я сподіваюся, прийнятий, тому що... І, відповідно, у вас теж презентація, так? Так. Дуже добре. Сказав одну прекрасну фразу, спонукала їх виконати відповідний закон, і відповідно до методики вони повинні були стати центрами об'єднаних територіальних громад, об'єднавши навколо себе відповідні невеличкі поселення, для того, щоб восторжествувала відома в світовій науці теорія Шарля Перу, яка говорить, що міста є точками кристалізації економіки, точками росту, розвитку місцевих громад і міст, зокрема. Правда, ще не всі, на жаль, забрали собі ці повноваження, але процес є позитивний. Запрацювали центри адмінпослуг, що також, в принципі, є прекрасно. Хто, наприклад, недавно робив там собі закордонний паспорт або внутрішню ID-картку, знає, як уже просто і легко це робиться, про інші послуги не говорю. Тобто, звичайно, є позитивність спроможних громад, їм так прекрасно живеться, в них чудові, порівняно з іншими невеличкими громадами, бюджети, є більше джерел надходжень з твердими побутовими відходами. В Києві агломерація є, тому що Бортницька станція качає нечистоти практично з половини території Київської області, починаючи ще з правого берега, з майже з підходів до території сусідньої Житомирської області. Даруйте за цей жарт. Агломерація є важливою для економіки тому, що вона руйнує так звані бар'єри економічні, які фактично хоч і не є бар'єрами такими, як бар'єри держав, але все одно це є бар'єри для економіки. Будь-які бар'єри в економіці є шкідливі. Пояснює, напевно, досить добре, що я мав на увазі. Значить, про моделі управління в агломераціях я говорив, скажу ще раз, це варіант єдиної ради, це варіант ради, коли є рада, агломерація, виконавчі органи працюють тільки від центральної структури, частково по певних напрямках, про які я говорив. Це або є ще паралельний набір окремих галузевих рад, як то в Штатах, окремо шкільні ради, окремо транспортні комітети і так далі. От, до речі, в Штатах ця система працює з далекого 34-го року. Чому з 34-го? Тому що почалось пожвавлення економічного росту після Великої депресії 33-го року. І країна тоді зрозуміла, що саме цей підхід дасть країні можливість зростати. Куди зросла Америка, я думаю, що ви знаєте. Далі. Важливо, що в Україні законодавство про агломерації, про їхні розміри, в принципі, було закладено ще в документі 92-го року, який називається ДБН-360-92 з двома зірочками, який встановив тоді зони містобудівної цінності. І ви бачите, шоста зона є так званою зоною агломераційного розселення. Тобто наука про це знала дуже давно, але чомусь законотворці, законодавці і виконавча влада категорично старались цього не замічати. Ну, нарешті час підходить. Отже, яка економічна сутність агломерації тепер? Це концентрація і широкий вибір різноманітних ресурсів, які в першу чергу є важливі для сучасної економіки. Це людські ресурси, інноваційні, інвестиційні і інформаційні. Саме в агломерації набагато зробити це простіше, ніж коли це розрізнена абсолютно купа територій чи поселень. Ну, якщо б я це розказував в школі, то я б сказав так, спробуйте організувати хорошу баскетбольну збірну, наприклад, в одному з найменших міст України, Біберка, 2 тисячі жителів, і, наприклад, в Шанхаї. При тому, що китайці в середньому мають нижчий ріст, ніж українці, але з 30 мільйонів вибрати десяток двохметрових все-таки вдасться. Ну, я не говорю там про симфонічний оркестр, не говорю про бригаду комп'ютерщиків. Тобто ми розуміємо, що на цьому принципі працює, скажімо так, в абсолютно вульгаризованій формі, я це говорю,
працює так званий масштабний ефект, який є основою, знов-таки, сучасної теорії конкурентоспроможності і теорії зростання. Отже, межі агломерації в світі встановлюють, як я вже говорив, за кількома принципами і підходами. Таким, як в Україні, це було по формулах ДБН-360-92, в Кореї це робиться з допомогою опитування людей в транспорті, а також аналізу камер відеоспостережень на шляхах до ядра агломерації. Зараз є більш новий спосіб – це використання трекінгу мобільних операторів. Є на стаття хороше посилання, є тут, можете подивитись. Якщо рахувати по Києву, то десь біля 30% населення Київської області здійснює постійні маятникові поїздки до міста Києва. Оцей граф є на картинці, можете побачити і зрозуміти, що це серйозно. Про те, що дають агломерації, говорив пан Романюк, я йому дякую за те, що він мені допоміг, я тому пропускаю ці слайди. Покажу тільки те, що він говорив на картинці. Ці дослідження зроблені McKinsey, така відома аналітична компанія американська, міжнародна, скажімо так, яка наклала валовий регіональний продукт на одиницю площі на одного жителя. Отрималась отака от картинка, яку ви бачите. І ці штирі співпадають виключно саме з територією міст. Тобто все є дуже просто. Якщо є ще одна теорія, яка говорить, що можна встановлювати межі агломерацій за світловим потоком, який можна зчитувати з космічних кораблів. Статті НАСА, які опубліковані вже 10 років тому назад, посилання є на цьому сайті, картинку бачите, в принципі, також це показує. Саме цікаве те, що абсолютно співпадають ці точки цих піків за McKinsey разом з цими світловими джерелами. Якщо це подивитися в динаміці за 10 років, то різними кольорами позначивши ці картинки, можна побачити, як відбувається динаміка цього росту, і найбільший ріст, найбільші плями є саме там, де цей потік є. Є формула зв'язку рівня освітленості з ростом валового продукту. Ну, остання картинка доведе, що я таки правий, хто не вірить. Це знімок з космосу Північної і Південної Кореї. Як відрізняються ці країни за рівнем економічного розвитку, я думаю, що ви знаєте. Ви дуже легко побачите, як вони відрізняються за рівнем світового потоку, який вони виділяють. Агломерація Сеулу з 46 мільйонів населення, 23 живе в сеульській агломерації, і вона створює більше половини валового продукту цієї країни. Тепер, якщо ми подивимося на загалом валовий продукт, який створюють країни світу, на цій картинці ви побачите, от, що найбільшу долю мають саме ті країни, де розвинуте є законодавство про агломерації. На американському континенті це Сполучені Штати Америки, на азіатському це Китай, на європейському це Німеччина, Франція, Велика Британія. Ну, України тут, як ви розумієте, немає, вона десь є тут маленьким таким крапочкою, в цій фіолетовій зоні решта світу 9%. Росія тут також, хто дуже її любить, там десь, скільки процентів? Ну, така невеличка зовсім крапочка, там є десь порядка 4% неповних. Отже, ну, в Росії, до речі, теж є законодавство про агломерації, воно в них 66-та, якщо не помиляю, стаття закону про місцеве самоврядування російське. Росіяни, до речі, дуже добре просунулися в цьому напрямку, на відміну від нас. Тепер за що ми змагаємося в світі? Ми змагаємося за великий інвестиційний ресурс. Тут багато хто казав сьогодні, що грошей нема. Ну, насправді гроші є. За даними The Economist, в 2017 році оцінюється ресурс прямих іноземних інвестицій майже в 2 трильйони. Знаєте, уявіть собі, 2 трильйони доларів в рік. От дані по Україні, ви можете побачити, Україна в найбільш рекордний рік отримала скільки там, по-моєму, в якому це було році, найбільше ми отримали. Так, ну тут навіть нема цього стовпчика, але в середньому, якщо рахувати плюс-мінус, скільки зайшло, скільки вийшло, це там, ну скільки, мільйонів там 3-4 на рік. Уявляєте собі, 4 мільярди, і 2 трильйони. Так? Тобто, яку долю мізерну ми отримуємо. А чому ми отримуємо таку долю? Ну, я вам зараз розкажу.
Питання на прикладі двох цікавих міст України – Одеси і Львова. Чому Одеса і Львова? Тому що якщо взяти, взагалі покласти на діаграму населення міст і їх площу, ви побачите таку цікаву картину, що Львів займає місце, ну, десь тут якесь там, не знаю, так, а Одеса ще має гіршу ситуацію. Справа в тому, що межі міст в Україні встановлюються по границі забудови. А з 2002 року, коли було прийнято земельний кодекс, міста перестали мати можливість і будь-які місцеві ради мати юрисдикцію за межами території населеного пункту. Тобто, грубо кажучи, пакет сміття, кинутий з 16-го поверха останнього будинку на межі міста, падає вже на території району. Тому що 5 метрів територія обслуговування будинку за ДБНом. Ну, тим не менше. Ми маємо проблему в тому, що міста сьогодні не мають вільних ресурсів для розміщення інвестицій. Уявіть собі, кожен з вас, що ви є, наприклад, представником якоїсь великої глобальної компанії, там Toyota, чи Siemens, чи Bosch, і ви приходите до того ж мера міста Одеси, чи мера міста Львова, і кажете: шановний пане мер, вам потрібні доходи в бюджету? Звичайно, почуєте відповідь: так. Вам потрібна інвестиція півмільярда доларів? Ну, звичайно, так. Дайте мені 40 гектарів землі, я побудую, наприклад, завод Toyota. Мертва пауза. Мер міста скаже: ви що, я що, повинен зруйнувати оперний театр чи житловий масив? Куди я вам, де я вам дам ті мільйони гектарів чи квадратних метрів? Ну, ви йому скажете: йдіть, дорогий мій, в район. Він прийде в район, до голови району, голова району скаже: звичайно, так, прекрасно, я готовий. Коли ви йому скажете: а водичку ти мені дасиш? А тролейбус, щоб возити робітників, ти проведеш? Голова району скаже: ви що, взагалі упалі? Да. Ви будете платити податок кому? Там, де ви будете зареєстровані. Куди будуть надходження йти? Ну, звичайно, не в місто. Скажіть, будь ласка, меру міста цікаво напружувати своїх працівників, щоб вирішувати проблему за межею міста? Та зовсім ні. Він же ж нормальна людина. Він чтіт, як колись Остап Бендер казав, кримінальний кодекс. Там є що? Стаття за порушення бюджетної дисципліни і використання неналежних бюджетних ресурсів, перехресне фінансування і так далі. Тобто мер міста не може нічого збудувати за межею міста за рахунок міського бюджету. А весь світ будує як інвестиції? Він створює технопарки або індустріальні зони, і туди інвестор заходить. Сьогодні українська територіальна громада не може цього зробити за межею міста, тому що не може по закону. І хто їй дасть? Це не їхня територія. А зробити це всередині міста вона не може через просту причину: нема де. Я вам покажу Одесу. От є Одеса, якщо ви побачите її, так, то ви побачите, якщо ми це ще приблизимо, місто повністю зажате територіями, грубо кажучи, так, прилеглих сільських рад або району. Якщо подивимося з космосу, то єдине місце, де щось би можна було збудувати, ніби виглядає отут, якщо з космосу десь. Але люди, це аеропорт. Хто дасть забудувати аеропорт? Ніхто. Це ідіотизм. От де тут побудувати серйозний завод? В плавнях НПЗ. В плавнях НПЗ, точно, і воно там тихо потоне. Ну так, але це так звані поля орошення. Це колишня фільтрувальна станція, коли не було каналізаційної системи. Фудс, який захоче там, вибачте, в цьому збудувати завод. Отже, така ситуація є. Я порився в даних Вищого господарського суду і знайшов там одну цікаву ухвалу. Закінчую. Виявляється, межі міст формально встановлені, а по суті їх немає. І одна з інвестицій пішла з України тому, що за 7 років не вдалося вирішити цю проблему. Якщо ми говоримо про Львів, там ситуація ще страшніша. Там половина великого житлового масиву знаходиться у інвестора, який захоче там збудувати завод, і чим це для нього закінчиться? Закінчиться тим, що по суду визнають, що неналежна сторона надала земельну ділянку, договір рахується яким? Правильно, і все капут. Тобто інвестор в шоці. Значить, що я хотів тепер сказати?
Ситуація зміниться, якщо будуть прийняті або закони 4355, або 5253, які поширять юрисдикцію міст за межі, або якщо буде утворена агломерація. Тоді питань з формуванням майбутнього стратегії розвитку не буде. Те, що тут картинка є, куди йдемо ми з п'ятачком, большой-большой секрет, вона не буде, скажімо так, на прапорі кожного міста, а буде зрозуміла і ясна ситуація, куди ж це місто рухається, для інвестора зрозуміло. Інвестор дістане опіку і Greenfield, і ці міста будуть швидко розвиватися, а ті, хто оточені інфантильні, отримують шах і мат. Дякую. Я хочу говорити про три речі. Три речі. Про гроші, про полуниці і про Путіна. От, і розкажу, яким чином вони пов'язані між собою. Спочатку про гроші. Фінансова децентралізація закінчується. Вона не може бути безкінечною. Найбільше міста отримали вигод у 2015 році. Дельта найбільша між видатками і тим, що прийшло. З приводу сіл, селищ, містечок, міст районного значення, ті, кому повезло з заправками, отримали супердельту. Далі був 2016 рік, це минулий рік. Дельта відчутно скоротилася. Соціальні виплати, транспортні видатки, ПТУ, кому не повезло в перший квартал і в кого здали нерви протягом півріччя і так далі, ми отримали збитки. Зараз є 2017 рік.